це приміщення сестринської. Тут раніше на чергуваннях відпочивав медичний персонал мого відділення. Та з 24 лютого наразі я і моя сім'я, так сталося, що окупували Сестринську. Я весь березень практично безмінно чергувала на роботі, тому що дівчата-акушерки, вони з приміський транспорт не працював, вони не мали змоги доїхати. Доїжджала, мене змінювала лише одна акушерка один раз на троє діб. Моє житло, воно зруйновано. 8 квітня був приліт на вулицю, зруйнована половина вулиці, де я мешкала. Будинок, приватний будинок у нас, він не здатен до проживання там з дітьми. Там наразі нема опалення. Пошкоджений був дах, вікна. Ми проводимо ремонтні роботи, але це дуже складно провести такі ремонтні роботи у такому обсязі зразу загалом. Ми не маємо зараз змоги, щоб провести повністю, відновити будинок. Це системний блок з спогадами про наших дітей, з фотографіями та з відео, зйомками дітей, які ми привезли з дому. Де ми раніше мешкали. З нашого будинку нам вдалося врятувати кавомашину та мультиварку, бо були обстріли, ну, це те, що ми встигли забрати. Кавомашина пошкоджена, влетів уламок в неї. Ну, вона працює, виконує свої функції, тому всі п'ємо, насолоджуємося вранці кавою. Тут є все необхідне для життя сім'ї з 4 людей, бо тут є мікрохвильовка, тут є у нас електрична плитка, є холодильник. Ми запасаємось водою. Коли були обстріли, зазвичай на цьому дивані спали чоловік та діти. Я спала, оскільки я чергувала, я не спала, я знаходилась на посту та на тапчині у коридорі, щоб мене могли знаходити вагітні жінки, що мали якісь скарги. Раптово вночі виникають у нас перейми, та ми переводимо до пологового залу жінок, або відходять води, жінки налякані, часто бувають через обстріли, виходять до персоналу, потребують допомоги і моральної підтримки, скажімо так. Навіть донька дуже запам'ятала кількох вагітних. В березні Анна також допомагала мені, ходила, вимірювала температуру вагітним. Це ми проводимо кардіотокографію плоду, вимірюємо серцебиття плоду. Лежить пацієнтка з передлеженням плаценти, в неї вже яка дитина? Четверта дитина. Трьох попередніх синів вона виношувала в мирний час, а ось довгоочікувана донька у нас народжуватись буде у воєнний час. Коли я працюю, діти знають, що з 8 до 4 мами на роботі. Вони намагаються до мене не звертатися з якимось, скажімо так, проханнями, такими домашніми. Можуть підійти, обійняти, поцілувати і піти далі, коли зустрінуться зі мною. А після 4 ми і книги читаємо, і на прогулянки виходимо, і займаємося, домашні завдання виконуємо. Тобто живемо звичним життям. Я наполягала на тому, щоб переїхати до лікарні, оскільки не було кому робити, а в мене є обов'язки, я відповідальна за відділення, за те, що відбувається у відділенні. Мої акушерки не можуть доїхати, а я можу. Та чоловік каже, як ти будеш постійно, ти не будеш там жити? Кажу, поїхали зі мною. Він каже, ну, це неможливо. Я кажу, все можливо, збираємося. Ми взяли валізи і приїхали сюди. Я підійшла до керівниці нашого центру, кажу, Ірина Юріївна, я приїхала працювати та жити тут, бо я не можу залишити дітей вдома. З чоловіком моє серце буде там, і мозок теж, і я не зможу працювати.